Вітаю вас, друзі! Сьогодні я готувався до цього випуску довше, аніж зазвичай, тому що, зізнаюся, я втомився зберігати контент про атаки на так звану Російську Федерацію. І так, сьогодні Сили безпеки та оборони України здійснили нову масовану атаку проти росіян. Ой, как хреново, черт возьми, все это. Дана атака стала відповіддю на небажання Владіміра Путіна припиняти війну проти України. Це українські санкції. Мешканці Пітера у захваті від них. Прям под окнами. Прям под окнами. Окнами прям. Работайте, братья. У величезному захваті від СВО на території так званої Росії був іще один росіянин, який приперся на українську Кубань, але раптом щось пішло не так. Всем привет, ребята! Сегодня я в городе Краснодар. Как обычно. A few moments later. Ребята, вы не представляете, что сейчас происходит. Это какой-то в Услабинске у нас взрыв просто повсюду. Я проснулся именно от взрыва на улице. Это просто ужас. Ні, це іще не ужас. Це тільки трошки війна повертається на територію так званої Російської Федерації. І найцікавіше і найужасніше іще попереду. І чим більше ми б'ємо так звану Росію, тим більше росіянам не подобається війна. Треба ж таке. Прозвучит, наверное, жестко. Я надеюсь, что прозвучит несправедливо, но есть ощущение, что уже против нас ведут СВО, а не мы. Значит, а здесь случилась специальная военная операция. Для того, щоб спеціальна військова операція дісталася до кожного росіянина, обов'язково зробіть донат на русоріз. До речі, у додатку Сільпо ви можете іще зробити донат на шахедоріз балами, які у вас назбиралися. Обов'язково це зробіть. Ну і звісно, щоб не пропускати новий контент, підпишіться на мій канал і давайте поговоримо про те, як Сили безпеки та оборони України цієї ночі палили росіян. Наприклад, у порту тимчасово окупованого Маріуполя. Там сьогодні вночі були вибухи, а буквально напередодні Сили безпілотних систем атакували деякі судна також неподалік від Маріуполя та у порту. 3 точки огня, как-то так и живем. Є іще на так званій Росії таке місто Тюмень. Там основна частина населення займається роботою на нафтових об'єктах. Так от у Тюмені загорівся один із найбільших приватних російських НПЗ. Але без участі українських дронів, сам по собі. Не, вот так, да. Скинь. Зате не сама по собі загорілася нафтобаза у населеному пункті Усть-Лабінськ, це на Кубані. Туди влучили українські безпілотники. Насолоджуйтеся. Не розумію чому, але чомусь місцевим не дуже сподобалося. Вони заявили, що їх атакували якісь фашисти. Не варто обзивати українські дрони, вони можуть образитися. Фашисты, падлы. Те взрывали. Аж сюда, говорят, камни летели, как они взрывали ЖДшку нашу, вокзал взрывали. До речі, а ви знали, що у Кронштадті, це у Санкт-Петербурзі, розташований один із найважливіших російських судноремонтних заводів? 165 лет несет трудовую вахту, обеспечивая бесперебойность военно-морского флота, одна из старейших судоремонтных баз России – Кронштадтский морской завод. За годы работы он отремонтировал более 10 тысяч кораблей и судов, многие годы являясь главной отечественной судоремонтной базой на северо-западе нашей страны. Там іще дуже часто бувають військові кораблі Балтійського флоту Збройних сил так званої Російської Федерації. Так, ви правильно здогадалися, по ньому сьогодні також прилетіли українські безпілотники. Попали куда-то. Горит что-то.
Насправді українські безпілотники усі були збиті, вони нікуди не влучили, і саме тому до Кронштадту перекрили заїзди та виїзди. Уважаемые жители Ленинградской области, ленинградцы, завершено отражение атаки вражеских БПЛА на особо важные объекты промышленности и энергетики Ленинградской области. Разрушений не зафиксировано. Масовану атаку українських безпілотників відбили, збили абсолютно усі дрони, жодних пошкоджень не зафіксовано, і саме тому здійснюється евакуація. Принято о частичной эвакуации населения в зоне возгорания объектов Министерства обороны. Это мера временная. Я думаю, что в течение буквально нескольких часов жители вернутся в свои дома. Евакуацію у Ленінградській області оголосили, тому що дрони абсолютно неуспішно атакували 15-й арсенал Балтійського флоту Збройних сил так званої Російської Федерації, внаслідок чого він вибухнув і почалася вторинна детонація. Короче, склад горит с этими с боеприпасами. Вон там все взрывается без конца. Ситуація під повним контролем. Росіянам точно немає за що переживати. Особливо нема за що переживати учасникам Пітерського економічного форуму, тому що усе стабільно. Но в нашем абсолютно разболтанном, нестабильном мире Питерский экономический форум – это остров стабильности. Жоден український дрон ніколи не долітав ні до яких нафтобаз, ні до яких російських портів, які експортують паливо та нафту. Тим паче до Пітерського не долітав. Усі російські нафтопереробні заводи надійно захищені. Несмотря что заводы защищаются, завод защищается и хорошо защищается. За 3 года ничего не сделано! Учора, до речі, на Пітерському економічному форумі виступав таки Владімір Путін. Він розповів про те, що попередня атака українських дронів на Санкт-Петербург була абсолютно невдалою. Там просто якесь вугілля підпалили. Ударили по угольной гавани здесь, в этот самый. Добились, видимо, того, к чему стремились, определенного шума, дыма, когда возгорался уголь. Ну, вот это цель. Она в этом смысле они чего-то добились. Ну да, чего-то добились. Не поспішайте із висновками. Не кажіть, що Владімір Путін бреше. Бо певною мірою можна так сказати, що корвет Бойкий у Пітері справді трошки перетворився на вугілля. В левый борт, вот ты мачту снесла. Тим паче, що цей корвет і так був старий, непотрібний, і його варто було давно списати. На тому ж таки економічному форумі Владімір Путін відповів на відкритий лист президента України Володимира Зеленського. І він дуже образився. Особливо за те, що Зеленський назвав його старим. Вот и это письмо, о котором вы сейчас сказали, оно действительно с элементами хамства. Это что? Это что такое? Учора із Владіміром Путіним сталося дещо непередбачуване. Тільки позавчора він казав, що російська армія наступає усюди і усюди перемагає, але учора виявилося, що у російської армії з українською паритет. Ну, если вы задали этот вопрос, я отвечу. На поле боя паритет, где-то у нас и преимущество наблюдается на некоторых участках. Доволі цікаво складається ситуація. Якщо у української армії із російською зараз паритет, то ми мали захопити приблизно 3-4 так звані Російські Федерації повністю, тому що російська армія захопила приблизно 4 України. Ну, це згідно із заявою Путіна про площу, яку вона контролює. Примерно 2440 тысяч квадратных километров российская армия поставила под свой контроль. На те, що Владімір Путін є абсолютно відірваним від реальності, поїхавшим дегенератом, вказую вже не лише я, а й, наприклад, зрадник України Губарєв, який говорить, що у російської армії справи на фронті набагато гірше, аніж розповідає Владімір Путін. Та й інші пропагандисти дають зовсім не такі оцінки. Специальная военная операция, в ее рамках, в которых были они ограничены, в нашем случае заходит в тупик.
Але давайте повернемося до відповіді Владіміра Путіна Володимиру Зеленському. Якщо стисло, то Путін відмовився і припиняти війну, і зустрічатися із президентом України. Натомість він звернувся до російських воєнних злочинців і закликав їх продовжувати вчиняти злочини. Товарищи солдаты и матросы, товарищи старшины и мичманы, товарищи офицеры, адмиралы и генералы, вся страна смотрит на вас, вся страна гордится вами и надеется на вас. Работайте, братья. Таким чином, Владімір Путін дав зрозуміти, що він не проти, щоб так звана Російська Федерація і далі горіла. Тому сьогодні по ній і прилетіло. Буде прилітати набагато більше. До речі, відірваним від реальності виявився не тільки Владімір Путін, а й російський віце-прем'єр Новак, який, до речі, народився на території України. Він сказав, що ніякого дефіциту бензину немає, ситуація повністю контрольована. Ситуация стабильна и цены на заправку. А вертикально интегрированных компаний, большинство заправок, они на уровне не выше инфляции. Але й з іншого боку, він певною мірою має рацію, тому що коли на російських заправках показують нулі, то це точно не вище рівня інфляції. Большие заправки все не работают, ни АТАН, ни ТЭС, никакие крупные заправки не работают, не продают топливо, потому что его просто нет. Машины они заправляют теперь от 20 литров, друзья. Это Воронеж, вот Лукойл стоит. Заправиться в Ростове-на-Дону – это целый челлендж. Немає абсолютно ніякого дефіциту бензину ані на тимчасово окупованих територіях України, ані на так званій Російській Федерації. І у тимчасово окупованому Криму немає ніякої паніки та жодного дефіциту продуктів. Так. Берем по 3 штуки. Все берем по 3 штуки. Больше нельзя. Начинается паника у людей. Так, 2. Як я і казав неодноразово, Владімір Путін припустився величезної помилки, коли почав війну проти України. Друга його велика помилка була, коли він ухвалив рішення про початок повномасштабного вторгнення. І зараз він припускається смертельної помилки, відмовляючись припиняти війну. Саме це його рішення і доб'є так звану Російську Федерацію. А для того, щоб росіяни на фронті, щоб вони краще не доходили навіть до фронту, а добивалися українськими дронами, треба ваші 2 гривні. Вот знаете, вот как выглядит смерть, вышедшая на охоту? Російських окупантів вже настільки дістали атаки українських дронів, на які видавали свої кошти на їхню логістику, що вони стали робити муляжі буханок та російських військових. Але українських операторів дронів не надуриш, російська логістика буде горіти і далі. Для того, щоб у нашого війська було більше інструментів для винищення росіян і примусу їх до миру, наші воїни за минулу добу завдяки вам отримали іще 138 нових FPV. О, ви вже знімати. Ми бійці 46-ї окремої аеромобільної бригади підрозділу Злюки Бобри. Ми хочемо висловити свою подяку фонду Сергія Стерненка та також самому Сергію за надані нам 50 FPV-дронів. Дуже скоро ці дрони відправляться прямо на фронт, щоб допомагати нам продовжувати всі мої улюблений русоріз. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо пану Стерненку та його спільноті за надані дрони на оптоволокні, які будуть нищити ворога на Новопавлівському напрямку. Слава Україні! Героям слава! Росіяни заплатять дуже високу ціну за агресію проти України і рано чи пізно її припинять. Але для того, щоб це настало якомога швидше, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.